Вітаємо абсолютно усіх, хто долучився до прямого ефіру Києва ФЕМ. В ефірі Київ голос, програма, яка транслюється і в ефірі телеканалу Київ і в ефірі Києва Фем на хвилях 98. Ми завжди у цій програмі комунікуємо з вами, нашими глядачами та слухачами. Пишіть на наш студійний вайбер ті тези, ті теми, коментарі, які вас цікавлять. Можливо, є питання. Сьогодні у нас ітиметься про другий день життя Києва у червоній зоні. Як місто Київ це переживає? Які ускладнення вже утворюються, і про... Все і про вакцинацію в тому числі будемо сьогодні говорити з Наталією Берікашвілі, депутатки таких ради фракція єдність, вітаємо вас. Доброго дня і нагадаю номер нашого вайбера, на який можуть писати свої повідомлення наші слухачі та глядачі. Це 098 009 98 98. Пані Наталі розпочнемо. Ну, розпочнемо да з першого запитання. Як вам перший день і частинка другого дня у червоній зоні? Як ви її оцінюєте? Я вам скажу, що наша червона зона розпочалася ще в п'ятницю для лікарів міста кі. І вас того, що почали просто масово йти люди на вакцинацію. А, насправді утворюються величезні черги з бажаючих, і для мене це радість, тому що ми побачили, що насправді антивакцинаторів в нашому місті не так багато. Це було населення, з яким провели провели не таку роз'яснювальну роботу, яку б мали проводити. Це населення, яке можливо потрібно було підштовхнути. А ми з вами говорили, що можна було підштовхувати не лише обмеження. А якимись а, позитивними моментами разом з тим прийняти таке рішення. Я вважаю, що це рішення абсолютно правильне, тому що сьогодні, от за минулу добу, в місті Києві було вакциновано більше 40 тисяч населення. Це Я величезне навантаження на наші мобільні бригади з вакцинації. Тобто люди працюють в середньому. А, нам рекомендовано міністерством охорони здоров'я вакцинувати 150-170 осіб. Сьогодні навантаження десь близько двох. Ста 230 на різні бригади разом з тим, ми могли б уникнути, мені здається, такого такої ситуації, адже люди могли прийти до нас влітку, коли навантаження на нашу бригаду було 54 мінімально. особи в середньому за добу. Тому нам потрібно було напевно і з вами нам теж потрібно було працювати і краще працювати разом з тим, Київ в червоній зоні згідно з рішенням з постановою. Ні, це рішення. Тептенс тобто, номер 68. Корки неймовірні. Да вибиратися до строфічно. вас було просто дуже важко разом з тим. Проводяться перевірки. Я знаю в метро, в транспорті щодо наявності сертифікатів або ПЛР-тестів. От дивіться щодо темпів вакцинації за минулу добу побить черговий рекорд: 273 тисячі людей отримали щеплення. Це дуже позитивна динаміка. До речі, в отім офіс... у нас майже 20 тисяч нових випадків і да. 700 померлих. Все одно статисти. Така дуже невтішна, не і до речі, продовжується тенденція відслідкової відсотковому ем, е, співстановленні, що якраз з померлих людей. 99% були не вакциновані. Що в чергове доводить те, що вакцина вона не захищає від коронавірусу як такого захворювання, захищає від важкого перебігу хвороб. і від смерті. Тому закликаємо в чергове, маючи таку можливість вакцинуйтеся. І знов ж таки нагадаю, що якщо ви не знаєте, як вакцинуватися, де записатися, пишіть в нам в особисті повідомлення на номер 098 009 98 98. Ми вам в особистих повідомленнях повністю надійшлимо всю інформацію з пунктами щеплення у місті Київ і з інформацією, що треба для цього, і як взагалі зареєструватися на вакцинацію. До речі, щодо реєстрації на вакцинацію, чи є якісь проблеми перешкоди у Києві безпосередньо не вистачає можливо якихось вакцин? Насправді у нас є сьогодні три вакцини: Pfizer, AstraZeneca та Кові Коронавак. На будь-який смак обирають самі пацієнти те, чим вони хочуть вакцинуватися. Попередній запис існує в системі Хелсі. Тобто, будь-яка людина, яка має смартфон або комп'ютер, може записатися на зручний час. Разом з тим, ви бачите, що жодній людині, яка приходить до нас на вакцинацію, ми не відмовляємо паралельно з записом в системі Хелсі. Утворюються живі черги, і ми працюємо відверто до останнього пацієнта, до останнього клієнта. Нікому ми не відмовляємо. На жаль, в інформаційних яких просторах звучить те, що вакцинальні бригади працюють лише до третьої години в місті Києві. Це неправда, це відверта брехня, тому що ми працюємо доти, доки до нас ідуть наші пацієнти. Але було б правильніше, було б більш цивілізованішим як способом, якби люди записувались і приходили на певний час. Тоді б. У нас було б ну такі, і ми могли б о, і санітарні норми теж забезпечувати, і не було б натовпу. І ви бачили, як в, в якихось телеканалах показували, як люди навіть билися за дозу вакцини. Я прошу просто людей зберігати спокій, всіх вакцинуємо, хто до нас приходить. Але наголошую на тому, що цей процес нам потрібно зараз пережити, тому що в місті Києві сьогодні зайнято вже 100% ліжок в реанімації. Це дуже великий показник, і в реанімації 99% – це не щеплені люди, і це теж дуже важливий показник. Тому а, закликаю теж до вакцинації до того, що нам потрібно все це зробити а, якомога швидше. Так само згадали про реанімацію, згадали про лікарів. Скажіть, будь ласка, раніше говорилося про те, що 300% надбавки лікарям буде за те, що вони працюють з ковідними пацієнтами. Чи актуально це зараз? Продовжується така виплата в наших міських лікарнях. Я знаю, що такої проблеми, про яку заявляють регіони щодо невиплати цих 300% немає. Я хочу наголосити, що лише ті лікарні, які уклали договір з національною службою здоров'я, на лікування ковідних хворих отримують ці 300%. Це кошти, які йдуть з бюджету Національної служби здоров'я. Разом з тим, місто Київ – єдине місто на території України, яке забезпечує 5, 4 та 3 тисячі гривень медичним працівникам. 5 тисяч – це лікарі, 4 – середній медичний персонал і 3 – це молодший медичний персонал. Теж виплати йдуть регулярно. Тому я думаю, що ми підтримуємо своїх медичних працівників разом з тим на постійній комісії Київради, яка у нас відбулася в середу минулого, я підняла питання перед департаментом охорони здоров'я щодо забезпечення психологічної підтримки наших лікарів, які працюють з ковідними хворими. Мене запевнили, що в кожній лікарні створена така психологічна підтримка, і зараз я вже на місцях розбираюся, як воно насправді працює. А я думаю, що підтримка медиків сьогодні для нас не Туальніше, тому що ви розумієте, що люди працюють на. Просто на межі своїх фізичних психоемоціональних можливостей, тому я буду дуже вдячна кожному пацієнту, який сьогодні прийде на вакцинацію або відвідує лікаря, і відверто від душі скаже просто дякую лікарю за ту роботу, яку ви проводите. Ну звісно, всім лікарям ми кажемо, хто нас дивиться і слухає, ми кажемо величезне дякую і низький уклін знову ж таки за все, що роблять, і знову ж таки, тому що ці люди постійно на передовій. Раніше в нас на передовій були тільки наші військові а зараз вже. Другий рік поспіль, це наші медики, дорогі, дякуємо вам і і просто, просто наше серце із вами. Щодо колективного імунітету, пані Наталя, хотілося б запитати, наскільки скоро ми зможемо у Києві досягти колективного імунітету? Ми тут лідируємо за кількістю вакцинованих просто у відсотковому значенні по країні, коли ми можемо досягти цього показника і коли ми зможемо зрештою відмовитися від масок. Ну насправді я. По-перше, теж хочу закликати людей, які вакциновані першою дозою, не розслаблятися, тому що імунітет після першої дози він вже не виробляється. Нам потрібно ще вколоти другу дозу і почекати як мінімум два тижні для того, щоб вже імунна система запрацювала в повному режимі. Тому що вчора я особисто зіткнулася з родиною, яка просто в медичному нашому закладі зняла маски і сказала, що все, ми вакциновані. Так робити не потрібно. Сьогодні у нас в першу чергу. Ми потребуємо того захисту. Це соціальна дистанція, це масковий режим. Це як можна менше спілкуватися в тісному контакті, перебувати соціальна дистанція теж важлива. Тому імунітета ми досягнемо з вами колективного лише після того, як буде вакциновано 80% населення України. Увага! Київ це не закритий простір. У нас постійний рух, у нас постійна міграція людей, які приїздять з інших регіонів, з інших міст, з інших районів. Навіть на роботу щодня до нас приїжджає велика кількість мешканців Київської області. Тому 80% це та. Кількість населення, яка має бути вакцинована по всій території України, чому 80, якщо раніше ми говорили про 70 необхідних відсотків, тому що ж там дельта, який сьогодні вирує на територію України, він є достатньо небезпечним. І вже всесвітня організація охорони здоров'я наголошує на тому, для того щоб подолати саме цей штам, нам потрібно 80 відсотків вакцинованих. У нас є запитання на наш студійний вайбер. Як завжди, тема вакцинації дуже гаряча. Коли Україна перейде в локдаун, ограничення будуть одинакові як для вакцинірованих, так і невакцинірованих. На сьогоднішній день ми не говоримо про те, що ми переходимо всією країною. в локдаун. ви бачите, що на кожному регіоні кожен регіон для себе сам вирішує, коли перейти. Коли є така можливість не переходити, залишитись в жовтій зоні чи в помаранчевій зоні, але ми бачимо, що поступово ми рухаємось до червоної зони. Здається, ми вже всі регіони покрили. Тільки там, там здається декілька три моршин залишилось. у нас лідер. моршина відсутковецьково вакцинований да. мешканців, Здається, лише два регіони залишилися, які поки що не в червоній зоні, а лише в жовтій. Але скоро можуть так само перейти. Скажу вам відверто. Я як лікар, абсолютно чітко бачу, що нам потрібно вводити жорсткий локдаун, жорсткі такі обмеження, хоча б на два тижні, для того щоб припинити рух людей і для того, щоб прирвати оцю цепочку інфікува люди на жаль, у нас не дисципліновані. Вони не розуміють, вони скупчуються, вони не чують і вони не роблять висновків. Ну тут бачите, тут ще дуже сильно залежить від. Тої чи іншої професії людини, тому що, наприклад, хтось без роботи взагалі не може, хтось працює в нуль і так далі. Тут окремо, звісно, до кожної стації можна ставитися. Втім, здоров'я передусім, і це це найважливіший чинник. Тамара нам пише на наш тоді не Вайбер. ранку, хочу спитати: якщо людина двічі вакцинувалась коронаваком, то чи можна бустерну вакцину Pfizer чи Moderna? І чи сприятиме це сприйматиме це євросоюз? Насправді сьогодні на території України не вирішена вакцинація бустер. Терною дозою це ще питання зараз не на часі. Разом з тим, мене хвилює інше питання. Міністерство охорони здоров'я дозволило своїм наказом вакцинувати дітей з 12 років. Ми про це взагалі не говоримо. Цю проблему ми не обсуждаємо і про це ми не заявляємо батькам. Про те, що є вже доступ цієї вакцини, саме Pfizer для дітей 12, з 12 років, і як ми далі будемо рухатись в цьому напрямку. Міністерство охорони здоров'я не дає яких чітких рекомендацій, поки ми що. Теж на свій розсуд діємо. Якщо до нас приходять батьки, ми їх вакцинуємо разом з тим. Ми не говоримо про те, що є така можливість. Ми не говоримо у відкритому доступі. Нібито знаєте, е, ну євросоюз вже давно вакцинує дітей з 12 років. Мені здається, що Німеччина вже прийняла рішення вакцинувати з 5 років Файзером. Тому це питання теж нам потрібно піднімати якомога більше в наших ефірах. Що з дітьми з 5 років пишуть нам на наш студійний вайбер? Поки що, то, що бачите про дітей з 5 років. Не прийняте рішення дванадцяте угу. і е, останнє питання. Поки що яке я написали... так розумію, воно жартівливе, Жартівливе, було, що... але все ж таки такі думки у нас траплялися. Пан Віталій питає, скільки буде коштувати п'ята доза вакцини. Супер ну, поки а... що безкоштовно, але але деякі передумови кажуть, що вже наступні вакцини, коли пройде повністю 100% вакцинація, наступні можуть бути платними. Чи можливо це? Скажіть, будь ласка, я не готова говорити, тому що у нас сьогодні на території України достатня кількість вакцини. Навіть більше чим нам потрібно, є єдине Я закликаю, щоб ви приходили і вакцинувалися. Мені здається, що Україна теж єдина з країн або одна із тих країн, яка дає вибір своїм громадянам щодо вакцинації в будь-якому пункті щеплення. Ви можете прийти і сказати, назвати тут вакцину, яку ви хочете, щоб була вам введена. Чому відмовилися від «Модерни»? Тому що вона не прийшла до нас знову просто я не думаю, прийшла. Ні, це наскільки я пам'ятаю, була гуманітарна допомога від COVAX. уряду. Так і е, саме е, в певний в певної кількості вона була доставлена. До речі, дуже активно вона використана на нашій території. Е, і давайте до третьої теми так само в рамках коронавірусу, в рамках карантинних обмежень. Скільки вони зараз триватимуть? Що говорять в кулуарах Київради, що взагалі. Відомо на цю мить станом на сьогоднішню статистику, майже 20 людей 20 тисяч людей щодня хворіють. По всій ну країні. дивіться, статистика на жаль, невтішна, і Київ теж є частиною цієї невтішної статистики. У нас лише за одну добу за минулу добу 1738 госпіталізацій. Наші лікарні вже заповнені більше ніж на 80%. 100% заповнених реанімацій, 60 смертей за минулу добу. Тобто ми говоримо про те, що на сьогоднішній день. Про припинення обмеження ще рано говорити. Давайте ми з вами все ж таки вийдемо на якісь точки спаду, коли ми підемо вниз, і тоді вже будемо говорити про те, що потрібно ці обмеження знімати. Мене особисто трохи турбує, тому що ми вже вдруге заходимо в осінь, і в нас починається хвиля коронавірусу. І чомусь ніхто не говорить і при причому постійно ми знаємо цю інформацію. Розповсюджується коронавірус у закритих приміщеннях. Постійно в нас лунало. Особливо в перший рік пандемії, що от є спалах коронавірусу в гуртожитках, здебільшого, тобто знову ж таки багато велика кількість людей, їх багато вони комунікують, постійно знаходяться в одному приміщенні. От як тут бути? Тому що я думаю, частково можливо, ви мене виправите частково посилення кількості захворювань відбувається восени через те, не тільки через те, що в нас стає холодно, а через те, що люди залишаються вдома набагато більше. Чи правда це? Ну, я б сказала, що це специфіка саме коронавірусу. Всі знають, що він при зменшеній температурі більш активно розмножується і розповсюджується. Разом з тим людям, які живуть в гуртожитках. Я б рекомендувала теж не скупчуватись, якось мати соціальну дистанцію, мити руки, ми про це вже багато говоримо. Засоби якоїсь дезінфекції, щоб у вас там були, і зменшити кількість контактів саме на цей період часу. Не Одноразово медики з усіх каналів говорили про те, що буде у нас спалах саме жовтень листопад Так воно і сталося, Нічого не очікувано. І якби ми з вами провели вакцинацію двома дозами до цього періоду, до цього часу, ми б можливо, ні, неможливо, Ми б точно мали менше смертей ніж маємо сьогодні. Це абсолютно точно. Нагадаю, номер нашого вайбера, на який можуть наші телеглядачі та радіослухачі ставити питання 098 009 98 98. Маємо ще одне питання від слухача чи слухачки, чому під час вакцинації вимагають брати відповідальність на вакцинованого, пропонуючи ставити підпис про відсутність претензій при негативних наслідках. Є затверджена форма інформаційної згоди пацієнта. Ця інформаційна згода затверджена наказу Міністерства охорони здоров'я, і саме ті дані, які згідно з цього наказу прописані, сьогодні ми і вимагаємо підписувати. Тобто, це відповідальність пацієнта заявити про те, чи є у нього алергічна реакція, чи були у нього знаю, переливання ніхто, ні, крові. Ні, ніхто ж не, знає ні, про. Ні, ні, а що, не дай бог у вас на була вакцину. на вакцинацію в дитинстві. Наприклад, люди знають, що коли їх вакцинува. Али якоюсь вакциною чи вводили якийсь імунологічний препарат. У цієї людини була алергічна реакція. Вона про це заявляє, ставить свій підпис в інформаційний згод. Разом з тим, вона заявляє про те, чи були у неї переливання крові, чи є якісь ще алергічні реакції. Вона ставить підпис не якби не за ту інформацію, яку вона надає сьогодні, в цей день нашим лікарям. І до речі, якщо зараз дотримуватися усіх правил в зв'язку після введення вже започаткування роботи сімейних лікарів, то у тебе є твоя цифрова медкарта, Абсолютно. де повністю все прописано. І якщо в тебе якісь протипоказання, воно там все висвітлюється. І, до речі, перед вакцинацією та й просто. Там раз хоча б на півроку треба консультуватися з сімейним лікарем чи лікаркою, і вони стовідсотково все е, розкажуть. Ще одне питання маємо з вайбору. Да, і воно цікавить мене так само, який максимальний термін другої дози Pfizer? Е, е, я так розумію, йдеться про взагалі термін дії вакцини Pfizer. Нещодавно здається, була інформація у західних змі, що діє не рік, а півроку рівно. Чи так це друзі? Ми з вами працюємо за протоколами, які нам на е... На підставі доказової медицини розробляє Міністерство охорони здоров'я на сьогоднішній день прийнято рішення щодо дії сертифікату і дії вакцинації протягом року. А якщо будуть якісь зміни, якщо буду доказові доказова база, можливо це буде і 6 місяців, а можливо буде і менше а можливо, навпаки, буде більше. Тому давайте ми не будемо поспішати. Дуже багато інформації надходить з різних джерел, а ми давайте будемо з вами керуватись виключно наказами Міністерства охорони здоров'я чи будь-якими іншими документами, які будуть нам надіслані. Ні, ну документи я абсолютно погоджуюсь. Мене просто трохи бентежить. Якщо в мене не буде антитіл після півроку використання вакцини, то мені треба чи робити бустерну чи ревакцинуватися. Правильно я розумію. Давайте, Добто, мені ми треба перевіряти. Почекаємо, давайте ми почекаємо рекомендації Міністерства охорони здоров'я. Овід, метро, не забігайте наперед. Давайте я хвилююся. Не я не можу не забігати вперед. Я хвилююся за своє здоров'я в першу а, в першу чергу. До речі, ще раніше, коли завезли перші вакцини, я пам'ятаю, що до лютого 2022 року у вас антитіла будуть 100%. Mm -hmm. Що потім будемо говорити? Потім да. я вже уявляю, ну десь можливо в січні буде велика прес-конференція. Спочатку Всесвітньої організації охорони здоров'я, і потім вже будуть якісь окремі команди закони від міністерства охорони здоров'я мало часу лишається, але дуже багато питань від наших слухачів. Отже, пан Руслан пише. Неправда, що дітей можна вакцинувати моєму сину 17 Відмовили в багатьох пунктах вакцинації. Кажуть, нема такого закону, що дітей до 18 років можна вакцинувати. Давайте я знайду наказ Міністерства охорони здоров'я. Він вийшов тиждень тому, і я передам саме пану Руслану цю інформацію. Дякую. Далі а чому всі говорять про вакцинацію? Але ніхто не каже, що потрібно проходити обстеження та дивитись проти показу. Тут ми вже щоб не витрачати час. Ми вже відповідали частково на це питання. Це все проходить через консультацію з вашим особистим сімейним лікарем. Це запорука і закон для кожного громадянина. Пані Наталя, приходьте частіше. Кількість запитань просто ми не встигаємо да. читати. Скажіть, будь ласка, чому в Києві з сертифікатами вакцинації не пускають медучреждення без ПЛР-тесту? Фіафанія, спасіба. О, це окрема історія. Фіфанія не підпорядкована департаменту охорони здоров'я, не є комунальним закладом. Охорони охорони здоров'я тому мені дуже важко сказати, що відбувається фіафані разом з тим в будь-якому комунальному закладі охорони здоров'я міста Києва таких вимог немає. Е, так і що не доповнення встигаємо. Я не проти вакцинації, але ви навіть не відповідаєте на просте. Питання, поточніть, будь ласка, про яке питання йдеться, тому що ми не що... знаємо. Ми да? не знаємо, да, тому що, як на мене, пані Наталя відповідає на все навіть більше. Так, сподіваюся, що не дійде вакцинація по три рази в день ми на голодний шлунок. <світ> <світ> Пан Віталій сьогодні в ударі. Це наш напевне, і так. І останнє так. Каріна нам пише: питання щодо вакцинації: чи є сенс робити вакцинацію людям, які на, на діалізі. діалізі, оскільки після кожної процедури більшість речовин вимиває це з організму, це дуже фахове питання. Мені здається, що саме вам потрібно прийти до свого фахівця, який вам призначає і гемодіаліз і сімейному лікарів, і порадитись саме з ними. Ми вам дуже вдячні за кількість запитань. Тому Пишуть що сьогодні далі. не ми були. Не ми були, вели ефір, а сьогодні вели наші слухачі. І це дуже друзі. добре. Да, долучайтеся до наших ефірів якомога частіше. Розуміємо, що питання вакцинації зараз номер один. Але коли ми обговорюємо політику, ви чомусь не такі активні. От а, хочу тому вас що... пожурити а, трохи. Тому що тут політика іде мова... так само важлива. Тут іде мова про здоров'я і, і мо мене... навіть про життя і мене говориш. дуже тішить, що саме людям дуже важливо ставити питання за це окремо вам дякуємо нашим слухачам і телеглі. Глядачам ставте питання, цікавтеся, А ми завдяки нашим гостям у студії будемо на всі питання намагатись давати відповіді. Пані Наталю, дякуємо вам. Дякую. Я нагадаю, що ми спілкувалися про. Коронавірус у Києві про те, як вакцинуватися, де вакцинуватися і що робити, І як нам бути І як нам бути взагалі да, в умовах червоної зони з депутаткою Київради від фракції Єдність Наталія Берікашвілі. Дякуємо вам ще раз. Дякую. Отже, нагадаю, що повтор цього ефіру дивіться на Ютуб каналі Київ FM. Обов'язково підписуйтесь та переглядайте так само в ефірі телеканалу Київ. І хочу нагадати. Ще раз, якщо ви не знаєте, куди йти, що робити, як записатися на вакцинацію чи де вакцинуватися, пишіть на наш тоді вайбер. Телеглядачі, телеканалу Київ, побачать зараз номер телефону. Для радіослухачів озвучу номер телефону 098 009 98 98. Пишіть туди свої повідомлення, і ми обов'язково у приватних повідомленнях вам дамо відповіді на усі питання. Дякуємо, що були разом із нами. І почуємося. І побачимося вже завтра. Залишайтеся з нами. Ми там, де новини, місто. Саме так. Київ.